Спосіб знайдеться, якщо є бажання та спільна мета. Більше 20 жінок в одному з під'їздів простої багатоповерхівки плетуть сітки для ЗСУ. И у меня не было сомнений, и у нас ни у кого не было никаких сомнений, идти или не идти. То есть нам это было надо. Валентина – корінна київлянка. До війни працювала продавцем у магазині іграшок. А нині жінка ініціювала плетіння сіток для наших захисників. Коли розпочалися бойові дії, то всі стали на захист нашої держави. Перші наші сітки були, звісно, ну, не такі красиві, як зараз, тому що ми, я вважаю, що ми вже профі. Волонтерською діяльністю Валентина разом з сусідками займається з 1 березня, після того, як побачила оголошення Олексія Сіяниці в соцмережах. Бомби гепають, со страха, виходить, включився мозок, поклеїв оголошення, написав на оголошенні: «Люди, давайте зберемо темні тряпки, люди, давайте зберемо сітки рибацькі, сітки городні, люди, давайте зберемо пляшки темні, півлітрові». Очень больно. Делать красивые вещи для такого страшного времени. За цей час жінки відправили на потреби української армії більш ніж 20 сіток. І у нас здесь є люди, які просто режуть, є люди, які плетуть одним способом, інші плетуть третім способом. Ще одні однодумці Валентини плетуть маскувальні сітки у спортзалі одної зі столичних шкіл. Одна з волонтерок розповідає про основні правила цієї кропіткої роботи. Має бути якихось кричущих кольорів, тому що вона має маскувати правильно. Тому має бути натуральний колір, більш до природних, червоний, там, зелений. Такі історії простих українців – живий приклад того, що ми незламні та нездоланні. Вклад кожного у спільну мету робить нас на крок ближче до перемоги. Будемо плести, мабуть, доки в цьому є така потреба, мабуть, до останнього. Як тільки нам скажуть, що у нас перемога, тоді, мабуть, ми залишимо це діло.